Голос, ректор Вищої школи комунікації та міжнародних відносин. У польському місті Хельмі на конференцію, каже, приїхав, бо його цікавить тема міграції. Проблем міграції, який виступає в тій хвилі не тільки в Європі, але й в самому світі, є дуже поважний. Проблема міграції, яка зараз в світі і в Європі, дуже серйозна і важлива. То, що будемо мовити дзісяй на конференції о скутках міграції, о політиці міграційній, то буде важне не дзісяй, не ютро, але за 50 років, наприклад. І те, що ми сьогодні будемо говорити про наслідки міграції, про її якби важливість, то воно буде більше важливіше не сьогодні, а можливо завтра. Завідуючий кафедрою гуманітарних наук Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія на подібному зібранні не вперше. Цього разу приїхав із доповіддю про міжнародну комунікацію. Як пограничники, так і будучі офіцери флоту. Як прикордонники і майбутні офіцери флоту, ми хочемо вирішити важке питання, щоб наші офіцери будь-якої сфери спілкувалися іноземною мовою вільно, зокрема англійською мовою. Міжнародна конференція зібрала 350 науковців. Розглядається питання, які стосуються стратегічного планування на рівні адміністрації Державної прикордонної служби, на рівні інших відомств в системі Міністерства внутрішніх справ, будуть також розглядатися питання, які стосуються підготовки фахівців для системи МВС і, зокрема, для інших структур нашої держави. За словами Юрія Дем'янюка, завдання конференції – апробувати дослідження із розвитку сектору безпеки і оборони і результати застосувати в практичній діяльності сектору. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.